учні вже не мали Академії наук України. Дійсно, за ці декілька днів, поки відбувався захист проєктів, в межах Полтавського територіального відділення Малої академії наук дійсно відбулася значна кількість хвилювань, значна кількість для когось такого відкриття майбутнього, значна кількість переосмислення того, що вже зроблено і що хочеться зробити ще. Дуже приємно констатувати, що у нас визначені за всіма напрямами були подані роботи, мається на увазі за природничим напрямом 151 робота, за гуманітарним 137, суспільним 141 і фізико-математичний і технічний напрям 132 роботи. Тобто дійсно з усіх галузей знань вчителі, діти, дослідники активно працювали на те, щоб надати результат на розгляд безпосередньо викладачам і самій комісії. Завдяки праці тих, хто перевіряв, і це завжди непроста робота, були визначені переможці з числа всіх 561 роботи, яка дослідницького проєкту, які були подані.